Рятувальники під'їжджають на вулицю Вайсера. Навпроти торгівельного центру «Квартал» авто припарковане поряд з каналізаційним люком, у котрому пожежний гідрант. На стіні будинку висить відповідна табличка. ДСНС запровадило флешмоб всеукраїнський. Не став машину біля пожежного гідранта. Аби забезпечити вільний під'їзд пожежних автомобілів до пожежних гідрантів, щоб наші сили і засоби могли якісно ліквідовувати надзвичайні події, пожежі. На проїжджій частині поряд з пожежним гідрантом білими та червоними фарбами рятувальники намалювали знак попередження для водіїв про небажаність паркування на цьому місці. Біля пожежного гідранта намалювали напис спеціальний, аби водії, які паркують автомобілі, бачили цей напис і знали, що тут автомобіль бажано не паркувати. За словами Олексія Панькова, у 5% пожеж їх ліквідацію заважають саме автівки припарковані на гідрантах. Всього у місті близько 100 пожежних гідрантів розташовані на проїжджій частині. Зробили виїзд по, можна так сказати, рейд, да, по перевірці протипожежного водопостачання, по то, щоб подивитися, наскільки нас водії є відповідальними. Як ви бачите, ми от під'їхали до двох торгових центрів на вулиці Вайсера. Тут є декілька пожежних гідрантів, дуже велика кількість скупчення автомобілів. І один з таких пожежних гідрантів ми побачили, що є припаркований легковий автомобіль, який не дасть можливості встановлення пожежному автомобілю на пожежний гідрант в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації. Богдан Атаманчук – водій з 5-річним стажем. Значення таблички «пожежний гідрант» не розуміє. Я не пам'ятаю таку табличку. Ні, я тебе не запам'ятав, бо я тут ніколи не паркуюся. Я якщо паркую, то тільки на тих місцях, де дозволена парковка. За словами інспектора прес-служби управління патрульної поліції області Роксолани Середюк, штрафа чи якогось іншого покарання за паркування авто на пожежних гідрантах не передбачено. З приводу виокремлення такого правила дорожнього руху, як зупинка-стоянка поблизу пожежного гідранту, такого немає. Але якщо пожежний гідрант є у зоні дії знаку, наприклад, зупинка-стоянка заборонена, або це суттєво заважає руху транспортному засобі чи безпеці дорожнього руху, то це передбачається відповідальність адміністративна. Також за частиною 3 статті 2, яке назвала два останніх випадка, це надання порушення зупинки стоянки, що створить безпеку, перешкоду безпеці дорожнього руху, передбачається тимчасове затримання транспортного засобу, тобто евакуація на арешт-майданчик. За словами Андрія Дідура, всього в області 3477 пожежних гідрантів, у Хмельницькому їх 1149. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини.